Децентралізація – одна з найуспішніших реформ за роки незалежності України. На місця передані владні повноваження та фінанси. Як результат – модернізація шкіл, будівництво дитсадків, освітлення вулиць та ремонт доріг. Наразі на Дніпропетровщині майже сотня територіальних громад. Серед них позитивну динаміку демонструє громада першопроходець Слобожанська. Вона утворилася у 2015-му. Мешканці не побоялися згуртуватися і взяли відповідальність за розвиток своєї території. І наразі громада – одна з фінансово спроможних в Україні. За 6 років її бюджет збільшився більш ніж вчетверо. Про великі здобутки маленької громади – далі в сюжеті. Більше можливостей, більше амбітних планів. Так використовують переваги децентралізації у Слобожанській громаді, яка утворилася в Україні однією з перших. Через рік вона відчула наслідки цієї фінансової, в першу чергу, децентралізації, тому що бюджет громади збільшився близько в 4 рази. І громада змогла розпочати реалізацію амбітних проєктів, про які мріяла багато-багато років, мабуть, ті 30 років і мріяла. Серед амбітних проєктів – добудова корпусу у школі номер 2. Тепер учням не доводиться ходити на обід до сусіднього закладу та навчатися у дві зміни. Нарешті на своє 25-річчя минулого року, до 1 вересня, ми отримали такий неоціненний подарунок – добудову нової школи. І в новому приміщенні у нас є прекрасний харчоблок з великообідньою залою на 240 місць, актова зала, спортивна зала. З 1 вересня у нас вже 29 класів з 1 по 4, і близько 900 дітей сядуть за парти. В таку школу хочеться сильно ходити. На розвиток середньої та дошкільної освіти громади спрямовують до 40% бюджету. У 2016-му без жодної копійки державних коштів у центрі Слобожанського виріс сучасний дитсадок «Дивосвіт». Однак йому нічим не поступається садок із півстолітньою історією – «Берізка». Зробили сучасний ремонт. Ми отримали і кімнату екології, і соляну шахту, дитяче кафе, сенсорна кімната. В цьому році ми відкрили лего-кімнату. Тобто в нашому садочку створені найкращі умови для наших вихованців. Серед візитівок Слобожанської громади – новітній багатофункціональний спорткомплекс. З 2019-го він прийняв уже понад сотню змагань різних рівнів. Мрією залишилося ще будівництво плавального басейну – це як друга черга нашого спортцентра. То сподіваємося, наш басейн зараз включений у велике будівництво, що ми цей об'єкт, ну, нам дуже хочеться, щоб він був завершений в цьому році. Обалденні здвиги, особливо на останні роки. И строительство, и центра, который у нас, и садики. И я жду, с большим вообще жду, когда будет откроется у нас бассейн. Навколо Слобожанського об'єднані Степове, Балівка, Партизанське та Олександрівка. Це майже 24 тисячі мешканців. Села хвилювалися, що їх фінансуватимуть за залишковим принципом. Та непокоїлися даремно. Сьогодні левова частина інфраструктурної субвенції Слобожанської громади витрачається на приєднані території. Зокрема, в Олександрівці зараз оновлюється школу на 450 учнів. Виконуються роботи по повністю ремонту їдальні, ремонту актової зали, ремонту спортивної зали і облаштування прибудинкової території школи, покриття нового асфальту буде. На осучаснення закладу з бюджету громади витратять майже 20 мільйонів гривень. Ще більш ніж мільйон піде на проєкти, що перемогли в конкурсі «Бюджет участі». 5 проєктів наших, 2 освітянських, 2 культура і 1 парк на берегу Самарського розліву. Прошли и планируется к исполнению в 2022 году. Вот благодаря тому, что появилась Слобожанка, начался, как молодежь говорит, движняк. Слобожанська територіальна громада – одна із фінансово спроможних. Вона у всеукраїнському топ-10. У громаді кажуть, знають, як побудувати Європу на окремій території. Готові тиражувати досвід на інші регіони. Наш посілок – це маленька наша Європа. Валентина Максимович, Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий».